За високі досягнення в галузі освіти в Івано-Франківську за успішну працю нагородили грамотою міського голови учительку початкових класів загальноосвітньої школи номер 26 Алісу Павлюк. Вона повсякчас вдосконалює свою педагогічну майстерність та бере участь у різноманітних освітніх проектах, конкурсах та олімпіадах. Аліса Павлюк однією з перших серед прикарпатських педагогів запровадила технологію Smart Kids. А цього року вона єдина серед прикарпатських педагогів початкових класів увійшла до топ-50 фіналістів національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Цьогоріч вона увійшла в топ-50 фіналістів національної премії Global Teacher. Це щорічна премія для вчителів агентів освітянських змін. Премія покликала відзначити досягнення вчителя не лише в роботі з учнями, а й щодо суспільства та підкреслити важливість педагогів в Україні. Ми дуже радіємо, що в освітянському колі міста Івано-Франківська працює такий талановитий вчитель.